Сорока 32. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Бачить правду у штодзённасці, бачить правду у сваім жыцці, гэта рэчаіснасць, якая вельмі шмат каштуе, якая патрабуе перадусім у чалавеку адкрыцця такой здольнасці чуць, слухаючи, бачыць, глядзячы. Сёння мы маем две постаці, якія прыносяць нам Святое Пісанне, літургія Слова. Святы Стефан, першамученик Касцёла, і людзі, якія визнаваюць Христа. І першы, і другі, кожны з іх дастаткова добра ведае Пісанне, ведае, што ў Пісанні сказана. Але ў адрозненне ад Стефана, тыя людзі, якія стаяць перад Христом, яны слухаюць, але не чуюць. Яны бачаць, але ўвогуле не могуць углядзець правду, якая ёсць перад імі. Падчас гэтай Еўхарыстыі я буду маліцца за нашых братоў імяніннікаў, якія сёння святкуюць свае імяніны, брата Віталія Юркевіча і брата Віталія Бондарока, просячы для іх патрэбных ласк, Божага благословення і дароў Духу Святого на кожны дзень. А на початку гэтай Еўхарыстыі перапросіць Бога за наши слабости и занедбання. Споведаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что зграшив я вельми думкою, словом, учинком и занедбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры,
помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилується над нами Бог Всемогутний, і отпустивши нам грехи, доведя нас до життя вічного. Боже, Ты отчиняешь брам небесного благодарства для дрожженных с воды и Духа Святого, ума своего Сын Твоих верных, каменные очищенные от грехов досягнули обещанной Тобою радости, по распаду нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, яки с Тобою живи и владарь верности Духа Святого, Бог прозу все веки вечные. Читання книги «Дія апостолів». У ті дні Стефан казав народу, старейшинам і книжникам: «Люди з твердим карком і обрезаним серцем і ушами, ви завжди противилися Святому Духу, як отцы ваши, так и вы. Кого з пророков не преследовали отцы ваши? І забили тих, хто ввящав Христі справедливого, зрадниками і забойцями, якого тепер сталися ви, які отримали закон про поселенництво аньолов, але не заховували його. Коли не слухали это, запалали гневом в серцях своїх і скриготали небо зубами. Стефан же, наповнений Духом Святим, поглядів на небо і побачив славу Божию і Єсуса, який стояв праворуч Бога, і сказав: «Ось бачу небеса розкриті, і Сина Чоловічого, який стоїть праворуч Бога». Але вони, закричавши голосним голосом, заткнули уші свої і кинулися на його всі разом. І, вивівши за город, почали камінувати. А свідки поклали одежу свою біля ног юнака, якого звали Савл. І камінували Стефана, який закликав і казав: «Пане Єзу, прийми дух мой». І, упавши на коліні, ускликнув голосним голосом: «Пане, не лічи їм греху этого». І, сказавши это, скочив. А Савл був згодний з його забойством. Гэта Слово Божие. Твоє, Пане,
той час народ сказав Ісусу: «Який ж ти зробиш суд, як ми убачили і повірили тобі? Що учиниш? А ці наші їли манну в пустині, як написано, хліб з неба дав їм єсть». І Ісус сказав їм: «Справді, справді кажу вам, не Моїсей дав вам хліб з неба, але Отець мой дає вам справді хліб з неба. Бо хліб Божий є той, який сходить з неба і дає життя світу». Тоді сказав йому: «Пане, давай нам завсюди такий хліб». І Ісус сказав їм: «Я єсть хліб життя. Хто до мене приходить, не буде голодний, і хто вірить в мене, ніколи не буде прагнути». Гэта слово Бога. Які ж ти зробиш суд? Що учиниш? Це питання, яке сьогодні народ задає Христу, вони так справді не те, що хочуть випробувати Христа, але хочуть показувати таку здольність чоловіка, таку його рису характеру, коли чоловік шукає завжди чогось надзвичайного, шукає чогось, що його заділить, що його зацікавить. Чоловік шукає чогось, що десь збудить у його житті позитивні такі моцні емоції. І сьогодні, коли народ питається у Христа: «А ти що зробиш? Що ти можеш нам зробити?» Народ ставить себе в такій позиції не тих, хто потребує, а наоборот. Якби ситуація, яка здарилася тут, вона комічна. Це не народ просить у Христа, але Христос повинен народу просити. Якби з іншого боку, люди хочуть сказати: «А що ти для нас зробиш, щоб ми тобі повірили і були твоїми мужами? Що ти зробиш, щоб здобути нас на себе? Що ти можеш такого учинити для того, щоб ми справді захотели быть с тобой?» Такая ментальность потребования. Что с тебе треба для того, как я что-то зробив? І у гэтым моменте виходить уся іронія, коли народ, показуючи Єсусу, що були справді великі речі, припоминає про манну небесну, яка зійшла з неба, кажучи: «А ці наші їли манну в пустині, як написано, хліб з неба дав їм єсть». Були такі великі речі. А що зробиш ти? Тільки народ забувається, як він отримав цю манну, як він отримав цей хліб. Він забувається, що наракав, стогнав і просив, і не слухався Богу. І гэты хліб, який отримав, не отримав би, коли б не наракав. І то гэты хліб, він був чимось обмежованим. Він був тільки якось моментом, яким чоловік мог наситити себе на конкретний час і після знову правду. І Єсус в Євангелії, продовжуючи цю думку народа, можна сказати, гуляючи в їх гульню, він відворочує реальність. Відворочує їх так, що показує народу, що так справді не я повинен старатися зацікавити вас, але ви повинні шукати мене. Тому що сюди я приношу щось більше, ніж ви колись мали і що можете отримати. Я приношу сюди нашмат більше, ніж ви можете собі могли уявити. І на той момент, коли я не казав йому: «Пані, давай нам завсюди такий хліб», вони не ведали, про що просять. Тому що я ще трохи, і коли знову Ісус каже: «Я єсть хліб життя, і хто до мене приходить, не буде голодним і ніколи не буде прагнути», для їх це буде найбільший, найбільший образ у світі. Тим, що якби доповнить меру, як пожелати забити Христа. Якби народ
слухають Христа, слухають те, що Він каже, але не розуміють. З іншого боку, ми бачимо сьогодні у читанні з дієв апостолів Стефана, першого мученика Костьола, першого, який віддав своє життя за визнання Христа. З того Стефана, який зовсім інакше відповідає. І показує ту розницю поміж чоловіком, який, показує ту розницю, яку приносить Христос у життя чоловіка. Бо у моменті, можна сказати, спречки, у моменті доказу буде правди, є Стефан і є народ, який вельми добре так само веде право. Там були і фарисеї, і книжники, які вельми добре ведали правду. Так само ведали його, як і Стефан. То є саме право. То є саме правда, бо Єсус не учив нічого нового. Єсус учив тому самому, тим самим речам, які були записані у Святому Писанні, які були записані у Новому законі. То у чим є проблема? Чому одні бачать правду, а другі навіть наймацніше засороджуючися і шукаючи, не можуть побачити те, що перед очима. Є Стефан, є ці люди. Розниця між ними є невелика, але важна. Стефан має Христа в своєму житті. І має Христа не як пророка, не як панацею, не як образ, на якого можна скидувати свої проблеми, свої клопоти, які можна забезпечувати своє життя. Немає ні як Бога, який потрібен тільки коли болить, а має реально живого Христа, який тут тепер діючий. Ось цей хліб того, хто справді тут тепер у реальності діючий у його житті. Це його рятує. Це дає йому сили аж до кінця йти і визнавати віру Христа. Це дає сили Стефану на то, як на обичу смерті просити пробачення. Вельми велика розниця. Але покуль не досвідчиш живого Христа, ось гэтого, який дає тобі справді життя, який реально сьогодні з'являється не просто якимось додатком до твоего життя, а есенцією твоего життя, з'являється криницею і центром твоего життя, не будь в этой проблемі. Ми бачимо тут Савла. Савла усі добробили, які, досвідчивши того, чого досвідчив Стефан, досвідчивши споткання Христа, реального Христа у своєму житті, його моць, яка оздоровляє, становиться Павлом, чоловіком, який буде з моцю промовляти, який буде йти аж до кінця землі, для того, як казати про Христа, і який буде неустанно проповідати про його, аж не скорчить так само своє життя, як і Стефан. Знайти Христа – це справедний хліб, який дає життю світу, який дає життю мені, сьогодні, тут, тепер, всьому тому, що я живу, чим що переживаю, що є в своєму серці, в моєму думку. Коли він буде давати це життя, то все буде мати свій справедний сенс. Той сенс, який він часто вигубляє, ту есенцію. Есенцію, яка дає особливий смак, особливу гостроту життя. Да Бога, який умацовує нашу любов, і кличе нас быть святыми воскреслого Сына, узнесем нашу супорную просьбу.
Молимся за всіх людей, откуплених Єсусом Христом, как они завсюди прославляли Бога за Его добродетельность и милосердность. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за святоров, миссионеров и катехетов, как во имя Христа и не запрекали людей до навертания. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за науковцев и за творчую интеллигенцию, как своим талантом и працей они служили на користь всем людям. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за братов, які святкують сьогодні іменини, просячи, як Пан Бог підтримував їх на дорозі покликання і допомог зостатися вірними до кінця. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за всіх співпрацівників служби охорони здоров'я, просячи, як Пан Бог підтримував їх у щоденній праці. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за померлых, как они отримали радость в воскресенье, у вечной хвале. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, удельников этой святой мши, как мы, принимаючи тело Христа, уще больше узрастали у Божьей ласке. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Боже, выслухай молитвы Твоего Костела и одари все человечество верою и надеей на воскресение для вечного життя. Праз Христа, Пана нашего. Аминь. Молитесь, братья и сестры, ко мою и вашу оферу принял Бог и Отец Всемогущий. На прославление и хвалу имя Своего, а так стану радостно и всему Господу святому. Пане наш Боже, прими просим дары святкуючого Костола, якому Ты подаровал великую великодную радость, и приведи его до вечного счастья в небе, праз Христа Пана нашего. Пан з вами. Угору серця. Подякуй Пану Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Христос быў абвяраваны як нашая Пасха. Бо Ён няспынна адбяруе сябе за нас і заступаецца за нас перад Табою, як наш вечны абаронца. Ён адзін раз прынесе у ахвяру, ужо больш не памірае, але пасля смерці крыжовай жыве вечна. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца воскресенню Христа, а хоры анёлаў разам з усімі святымі
співають тобі гімн хвали, неспинно ускликаючи. Святий, святий, святий Боже святий, нехай земля, моя та слава Господа, та слава Нашія, та слава Господа, та слава Нашія. Справді Боже, ти святий, криниця усілякої святості. Там просим Тебя, освяти этой дары рассудка Твоего, как и настави себя нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, и добровольно выдав себе на муки, взял хлеб, и подземными складаючи ломал и раздавал своим ученикам, кажучи: «Берите и ешьте с этого все, бо это есть тело Мое, яке за вас будет выдано». Подобним чином по вечері узяв келих, знов тобі подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Берите і пійте з якого всі, бо це є келих крові моєї, нового і вічного заповіту, яка за вас і за многих буде пролита для відпущення гріхів. Це чините на мою пам'ять». Гэта великая таємниця віри. Визнаем Твое воскресение и чекаем Твоего присягу. Вспоминаючи смерть из мертвых повстания Твоего Сына, охвяряю Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, що учинив нас годными стоять перед Тобой и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усих нас, принимающих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал у одного. Памятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете, удосконали по любови разом с Папом нашим Франтишком, Бископом нашим Тадеушем и усім духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, які поснули в надійного воскрешення, і про усіх, хто у Твоїй ласці дійшов з цього світу, і дозволив убачити святло обличчя Твоего. Просим Тебе, смилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел в житті вічному, у єдності з найсвятейшей Богородицей Панной Марии, со святым Юзефом и Евраником, со святыми апостолами и усіми святыми, які з праввеку подавались у Тебе, как з ними и мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тави Божа Отче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, праз все веки вечные. Аминь. Называемся детьми Божьими и ими являемся. Тому осмеливаемся сказать: Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як в небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши,
як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебя, Пане, избав нас от всякого злого, да ласково супокою дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были завсюди вольны от греху и закованы от всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийти Збавця нашего, Иисуса Христа. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, заложай на грехи наши, а на веру Костела Твоего, и будь ласкавый сгодно с Твоей волей одарить его спокоем и едностью, яки живешь и благодаришь на веки вечные. Супокой Пан, и хай завсюду будет с вами. Передайте ближним знак спокоя. Вось Бран Божий, вось той, кто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеринку. Пане, я не варты, как Ты вошел до меня, а Ты скажи только слово, и будь я оздоровлен душа. Коли мы померли с Христом, верим, что с Ним так само и жить будем. Аллилуйя. Тело Христа. Тело Христа. Тело Христа. Тело Христа. Son
Молимся. Пане наш Боже, глянь ласкаво на народ Твой, який отдається храмами вічного життя, і привези я до хваленного воскрешення през Христа Пана нашого. Пан з вами. Нехай благословить вас Бог всемогутній, Отец и Сын и Дух Святый. Идите, усупокой Христа. Сторонка сядьте. Христос